Упродовж дня російсько-терористичні війська підвищили активність. Повідомляє штаб. АТО. найбільше стріляли на Донецькому напрямку. Вогонь у відповідь українські військові не відкривали. По опорних пунктах сил АТО біля Луганського противник відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру та випустив при цьому 15 мін. А по захисниках Авдіївки проросійські російські відкривали вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Попри мінські домовленості, поблизу є розв'язки, бойовики не пропустили представників ОБСЄ, які здійснювали спекційну перевірку в заданому районі, що свідчить про приховування техніки та зброї.